Під Рівнем археологи виявили унікальну знахідку – стоянку часів верхнього палеоліту. Її припускають науковці приблизно 15 тисяч років. Там зараз працюють фахівці з України та Німеччини. Її вже знайшли понад 25 тисяч артефактів. Що саме? Дивіться далі. Це урочище Бармаківське неподалік Рівного. Тут археологи проводять розкопки часів верхнього палеоліту. Кажуть, зараз у них головна мета – реконструювати побут людей, які жили тут у період льодовіків'я та після нього. Артефактів виявляють чимало. Це досить розповсюджений тип знаряд, який називається різець. Вони виготовляли їх на кам'яних пластинах. Це різцовий скол, а оцією кромкою робилися пази як в дерев'яних, так і в кістяних і рогових речах. Наукова експедиція зветься «Верхній палеоліт» Волинолюблінської височини. Фінансують її Фонд наукових досліджень Німеччини та Національна академія наук України. Паралельно розкопки тривають і в Польщі. На території України для дослідження палеоліту обрали саме урочище Бармаківське. Масовий матеріал – це знаряддя праці з кременю, а також відходи їх виробництва. Вже більше 25 тисяч примірників нами знайдено. Також є, але дуже рідкі знахідки – це прикраси з мушель, викопних молюсків, які знаходяться тут неподалік на піщаних відкладах. Кожен шар розкопують обережно дерев'яними інструментами, збирають навіть пісок, який потім передають у лабораторію для досліджень, щоб не пропустити жодної дрібної знахідки. Адже це поселення, за даними науковців, з'явилося майже 15 тисяч років тому. Тут ми бачимо рештки культурного шару, який ми розкопуємо. Він виглядає таким більш-менш темним кольором. І ці кам'яні рештки – це наші знаряддя з кременю. І також є фрагмент кістки і ті фрагменти прикрас. Дослідити урочище неподалік Рівного приїхали не лише столичні археологи, а і їхні колеги з Німеччини. Олівія Кайзе на розкопках працює вже 5 років, але в Україні вперше. Щодня ми знаходимо щось цікаве – кам'яні знаряддя праці, кістки, мушлі. Мені подобається ця робота. Розкопки в урочищі триватимуть до кінця серпня. Наступні 2 роки в літній сезон їх продовжать. Знайдені артефакти спочатку вивчатимуть в Інституті археології НАН України, а згодом передадуть до Рівненського краєзнавчого музею. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівне.